Є бажання продати товар чи послугу? Звичайні дошки оголошень вже не приносять бажаного результату, або плата за послуги завелика? Зустрічай Gryvvan.com.ua! Безкоштовна всеукраїнська дошка оголошень з безліччю можливостей. Додаткові послуги максимально доступні. Кожна лише за 1 гривню на день. Піднімай оголошення на початок списку, щоб завжди бути першим. Привертай увагу завдяки виділенню оголошення. Замовляй послугу закріплення оголошення та отримай у 10 разів більше переглядів. Термінове оголошення привертає увагу та є більш помітним серед інших пропозицій. Бажаєш більшого? Замовляй пакет «Турбо» та отримуй всі переваги протягом 30 діб. Зробити своє оголошення помітним дуже просто. Це займає мінімум часу та мінімум грошей. Gryvvan.com.ua – дошка оголошень, що продає ваші товари та послуги.